будівельні роботи були проведені ще в понеділок. Викопали даний котлован і наткнулися на підвальні приміщення. Підвальні приміщення у близько 60 квадратних метрів знайшли будівельники. Якраз працювали над підготовчими роботами для залиття фундаменту. Побачили мурований підвал, одразу повідомили господарю. Роботи по зведенню торгового центру в Ужгороді наразі призупинили. Було прийнято першочергове – це зробити всі заходи щодо безпеки, щоб туди ніхто не попадав, було огорожено. Ну і питання вирішувалося, як ми маємо закрити той вхід. Тому поставили вони три блоки бетонних і засипали землею. Що ж це за підвали? Наразі чиновники та громадськість тільки здогадуються. Хтось каже, тут могли бути пивні погреби, хтось – каналізаційний колектор родом 18 століття. Підвал веде від колишньої молочарні в бік приміщення міської ради, в кінці – двері. Поки їх ніхто не відкривав, наразі вхід в минуле закритий. Чекають дослідників. Будуть проводитися відповідні роботи щодо доступу туди, бо ми його засипали в зв'язку з тим, щоб туди ніхто не попав. Бо чекаємо в п'ятницю приїзд рятувальної археологічної служби, яка дасть свої заключення. Олег Боршовський каже, розмовляв з власником території. Той переконує, які б висновки археологів не були, підвальні приміщення планують зберегти та втілити в життя як ще одну родзинку міста.